Hello? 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 Microsoft. Is that Microsoft? Not that. Do you speak Ukrainsky? No. Okay, я маю проблему з моїм комп'ютером. Проблема, так, яку? Я хочу бачити, як Україна грає у Euros 2020. Так. Я говорив з кумом Павлом, і він мені сказав, щоб треба йти на інтернеті, інтернеті. І гуглувати P-O-R-N. Я чеку, чи стаю голі баби. Алло? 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 Алло, чи можеш мені помогти?